Вітаю етері Програма про історію. Це було вже мене звати Віталій Ляска. Сьогодні з нами Андрій Ковальо, український історик, релігієзнавець та політичний оглядач. Андрію, привіт, доброго дня. Я скажу про себе коротко. Я більше політолог, кандидат політичних наук, а істориком я швидше став за покликанням, тому що не можна бути політологом, не знаючи історії. Погоджуюся і широко на початку грудня дискусії про потребу святкувати різдво. Так це тема, яка нас в принципі цікавить сьогодні. Святкувати Різдво саме 25 грудня стоїть дедалі бурхливішими. Медіа буквально вичавлюють з наших церковних ієрархів обережні заяви про можливість переходу на 25 грудня, так переходу на григоріанські або новоіанські календарі. Щоправда, дискусії ці грудними, і вони обмежуються, тому я пропоную. Ну і сьогодні глянути на цю тему трішки ширше і напевно, що вийти поза обрій уже такої заяложної фрази, святкуємо Різдво разом зі світом. І Андрію, почну відразу з такого контроверсійного запитання: Різдво 25 грудня. Це відрив від руського міра чи ні? Я б говорив би ширше. Нам ми чомусь тільки концентруємось на Різдві, а потрібно загалом говорити про перехід на новий Єльянський календар. І якщо ми говоримо в візі. Православної церкви України, яка була створена на об'єднавчому соборі 15 грудня 2018 року. Ця церква створювалася як об'єднання українських церков трьох гілок українського православ'я, відродження традиції українського православ'я. І завжди це українське православ'я, воно йшло пліч-опліч з грецькою православною традицією. Якщо церкви грецького світу, називаємо їх так, на противагу, русскому міру, вони. На соборі у Константинополі 1923 року під керівництвом вселенського патріарха Мелетія проголосили перехід на новий Іллянський календар, і ми знаємо, що фактично грецькі православні церкви перейшли на новий Іллянський календар, тобто. Константинопольський патріархат живе з новілянським календарем і відповідно святкують Різдво 25 грудня. Ти саме а 7 висується. січня святкують різдво ці православні церкви, які перебувають в орбіті РПЦ. А, що потрібно все. пояснити, що 1923 рік в на території колишньої Російської імперії, на її більшій частині, вже до влади прийшли большевики, і зрозуміло, що це той час, коли большевики не могли. Випустити з країни православних ієрархів, щоб вони взяли участь е, на православному соборі е, у Константинополі. В Україні ще існувала існував такий фактор, що тут була проголошена українська автокефальна православна церква, е, і фактично відбулося від, від, від першого цього собору православного цього два роки, і багато православних церков ще не сформулювали своє ставлення до УАПЦ. Е, і тому. Е, Ті церкви, які змогли приїхати на собор, вони постановили про ідею переходу. Наприклад, Естонська православна церква, яка була в складі Константинопольського патріархату, вона одразу ухоп підписала це рішення і перейшла на новорянський календар. Болгарська православна церква, наприклад, для них це було дуже складне рішення, тому що болгари так само не хотіли відмовлятися від старого стилю, від юліанського стилю, і тоді. Дуже мудрі ієрархи постановили. Я переконаний, що це для України підійшов би цей варіант, що ми декларуємо перехід на новий ліанський стиль. Ті громади, які розвиваються швидше, які більш молодші, які готові до змін, вже можуть перейти на новий Іліанський стиль. Ті громади, що є такі консервативніші, залишаються на юліанському стилі. І фактично за близько 40 років змінились покоління. І Болгарська церква зараз повністю перейшла на Новий Ілянський стиль. Приблизно десь у 1960-х болгарська церква вже остаточно перейшла на Новий Ілянський стиль. Тому тут немає жодних проблем, це не порушує жодних канонів. І церкви можуть це робити, і церкви на це йдуть. І тоді наша, так би мовити, оптика вона відновлюється. Тому що якщо ми беремо зараз навіть календар Православної церкви України чи навіть календар. Української греокатолицької церкви ми бачимо два стопчики: старий стиль і новий стиль. І по суті, і Українська Греокатолицька церква, і православна церква України, і навіть так звана Російська православна церква в Україні. Вони всі святкують Різдво 25 грудня, але через те, що вони далі живуть в оптиці так званого цього юліанського стилю, чи давайте назвемо його юліанського стилю. Вони святкують це саме 25 грудня, тільки із запізненням на два тижні. Ось ось і все. Коли ми беремо календар, там вже чітко написано. Все зрозуміло стає старий стиль 25 грудня. Ось єдине, що завдяки тому, що в російській після разу Російської імперії більшовики ухвалили тоді так званий декрет про перехід на юліанський стиль. Трошечки раніше Центральна Рада в Україні ухвалила теж е, такий закон про перехід на новий юліанський стиль. Е, сталося так, що держава дудуйте, держава перейшла на юліанський стиль, а церква не зробила цієї реформи. Церква запізнилася. І тому, якщо ми подивимося зараз. Які церкви? Фактично, ті церкви, які були уламками Російської імперії: це грузинська церква, це Українська церква, це російська церква. Вони залишилися в парадигмі старій парадигмі старого календаря. Ну ще сербська церква. Ну і також через, скажімо, такий надмірний консерватизм. Монастирі Святої Гори Афон Вони теж залишилися на ось цьому староюлянському календарі, і це швидше пов'язано. З тим, що ХХ століття е, це спроба афонських монахів продемонструвати свою таку певну незалежність і свою окремішну думку від вселенського патріарха. Тому що ми знаємо, що всі монастирі на світі горі Афон, навіть е, чи то б сербський, чи то б болгарський, чи навіть там є російський Пантелеймонов монастир, вони всі е, духовно підлеглі вселенському патріарху. Але вони завжди з будь-якого питання, з будь-якої істини зеленського думку. патріарха, має свою думку, і, і те саме наприклад стосується православної церкви України, тому що е, частина монастирів вже визнала Православну церкву України, а деяка частина ще це питання розглядає. Їх потрібно їм обговорити на монаших їхніх нарадах. А, але, наприклад, Пантелеймон, монастир російський зрозуміло, що він так і не визнає ПЦУ, наприклад. Андрію, а чому ми досі живемо за двома календарями? Це з'ясуємо після короткої перерви. Залишайтеся із нами. Вітаю! Це програма про історію. Це було вже. Я Віталій Ляска і нагадую, що сьогодні з нами історик та релігієзнавець Андрій Ковальов. Говоримо про дату святкування Різдва. Андрію, а чи ми можемо оці дві дати та календарні дати святкування Різдва розглядати в контексті протистояння між католиками і православними? Про це дуже часто любить наголошувати російська пропаганда, але чи справді це так? Зовсім не можна, і взагалі мені видається, що люди освічені. Від них ніколи не почуєш наратив на кшталт католицьке Різдво, Православне Різдво. Більша частина православних відзначає Різдво. Ну, е, всі православні відзначають Різдво 25 грудня, просто деякі затримкою на два тижні. Е, тому не можна казати, що сьогодні католицьке Різдво, завтра православне Різдво. Ні, немає такого поділу на католицьке і православне. Є новоіліянський стиль і староюліанський стиль, називаємо його так. Тому я б не сказав би, що це протистояння дуже, скажімо, така ілюстративна ситуація, коли на соборі в Константинополі, чи хтось її називає православною нарадою 1923 року, постало питання про перехід на новий юліанський стиль. Ієрархи багатьох церков сказали, ну, у нас не зрозуміють наші вірні. Вони скажуть, що це перехід на григоріанський стиль. Що це ніби той календар, який був запроваджений в часи пізнього середньовіччя Папою Григорієм. І будуть говорити, що це спроба покатоличення по православних. І тоді ухвалили рішення назвати ось цей стиль новоюліанським. Тобто, це той самий рідний для. Ні, православних, юліанський стиль, тільки новоіліянський. Тому в православній традиції не вживається терміну григоріанський. Але в, по в, суті, в, є відмінність між григоріанським і новоюліанським стилями? Е, ну, наприклад, е, взагалі, звідки новоюліанський стиль е, з'явився, і чому е, е, Константинопольський патріарх Малеті звернув на нього увагу? Це були статті такого е, дуже активного. Православного, до речі, за віросповіданням, сербського математика, який стверджував, що він зміг зробити точніший календар ніж Григоріанський, і нібито новоюлянський має якісь там математичні відмінності від Григоріанського. Але ми розуміємо, що в умовах, скажімо, нашого сучасного світу, коли існують там атомні годинники, коли все в цьому світі вимірюється до точності секунд. Уже немає різниці у календарях, тим паче, що всі календарі вони так чи інакше мають відхилення. Тому що, коли був запроваджений, наприклад, ми знаємо, ще до нашої ери так званий юліанський календар. Потім середньовічні математики і астрономи вирахували, що він не врахував там, тому що рік це не просто 365 днів. Uh, і 6 годин. А це 365 днів, 6 годин, і видається, uh, мені так здається, може помилятися 19 хвилин. Ці 19 хвилин не враховують. Так, потім. Вони, вони в століттях перетворилися на так само десятки неврахованих років. І, і саме тому відбувся цей збій. Саме тому, коли папа Григорій запроваджував свій календар. А, а чому середньовічні астрономи виявили цю помилку? Тому що коли. Uh, Церква постійно вираховувала Пасхалію. І, ну, знову ж таки, ця Пасхалія у відрахунках відрізняється в католиків і в православних, тому що там різні методи е вирахування, е дати святкування Пасхи відбуваються. Але середньовічні астрономи побачили, що святкування Пасхи сувається. І вони виявили, що все-таки є цей неврахований час, який був врахований в григоріанському календарі. Знову ж таки, цей сербський, дивіться, просто не пригадую його прізвище, сербський математик і астроном, виявив, що навіть і григоріанський календар не враховував певних хвилин. Так Але зрозуміло, вмиряється. що в нашому світі ці хвилини вже є вираховані. І, скажімо, коли відбувся, ну, знаєте, такий певний рух за секуляризацію, так. Забільш те, що суспільство стало світськішим, зменшився вплив церкви на суспільство. Зрозуміло, що тепер міжнародні організації е, контролюють цей час. Е, і тому, наприклад, якщо нам доведеться е, наздогнати якийсь час, то зрозуміло, що це однозначно буде якесь рішення на рівні ООН, коли запропонують людству прожити ще один додатковий день. Не знаю, це може бути якийсь там. Не знаю, на 29 лютого, там, 30 лютого. 30 лютого, лютого приміром. Приміром, так. а якщо повертатися до м, Дати Різдва і залишати поза рамками пропаганду Москви, е, то є ще одна позиція. Ось, наприклад, мої діди Прадіди так святкували, і я так святкуватиму. І так скаже добряча половина населення України. Як з тим дати собі раду? Е, бачите, мені видається взагалі. Mm. Якщо говорити з точки зору э, релігієзнавчої, а, мабуть, краще казати богословської, э, ранні християни, наприклад, э, не знали святку... дати святкування Різдва. І пізніше її враховувала церква за певними э, біблійними сюжетами, тому що фактично ми точно знали, коли відбулося Воскресіння Христа, і на це є чітка вказівка. Що відбувалося святкування іудейського свята Пейсах, і відповідно у п'ятницю Христос був розіп'ятий, а в неділю після Пейсаху він Воскрес. Тобто є чітка вказівка календарна, коли нам визначати Пасху. Відповідно, коли стало визначення інших свят, дуже важко було їх визначити, так знали, що в цей момент. Е, відбувся перепис у Римській імперії, наприклад, вказівка на Різдво. Е, ми знаємо, що пастухи пасли овець, але це, мабуть, буде відкриття для багатьох українців. Але в, е, в Ізраїлі овець пасуть цілий рік. Тому цілком можливо, що пастушки могли пасти своє стадо і в січні, і в грудні. Тому. Тоді е, е, церква пов'язала е, святкування Різдва з початком Нового року. І, взагалі, це, до речі, теж дуже важливо, е, раннє, скажімо, рання християнська церква відзначала, наприклад, в один день і е, святкування Різдва, і Богоявлення це було одним днем. І досить пізно, здається, у п'ятому столітті. Церква Христова розділила Різдво і богоявлення взагалі в два окремих свята. Тому, ви е, знаєте, здається, е, такий святий, який має українське коріння, але походив з Росії, жив в Росії. Е, Серафім Саровський він вітав усіх, хто до нього приходив, словами Христос, Воскрес, радости моя. І коли в нього запитували, чому він так говорить, він каже: Я святкую Воскресіння Христове щодня. Ось тому очевидно, що ті люди, які дійсно вірять у душі, вони можуть і Різдво, і Воскресіння Христове святкувати щодня. І, зрозуміло, хтось може там заявити, що для них святкування Різдва е в певний день це непорушений канон, можуть бути і такі люди. А для багатьох, е скажімо, питання. Спасіння і значення Різдва і Воскресіння Христового, вони набагато важливіші, ніж день, коли потрібно святкувати. Ну і підсумовуючи, очевидно, що багато релігієзнавців, дослідників насамперед, там, скажімо, релігійної поведінки, релігійної історії, вони довели, що все-таки церква після 313 року, після так званого Медіоланського едикту. Коли дозволили вільне сповідання християнства у Римській імперії, християни почали заміщувати язичницькі свята, тому що ще була дуже сильна пам'ять у цих язичників, які наверталися до християнства, про язичницькі свята. Почали заміщувати ці язичницькі свята пам'яттю християнських мучеників. Це ну, часто... було такою матрицею. Так, а дуже часто ці. Свята і співпадали, тому що багатьох християн в Римській імперії, наприклад, вбивали в день певних язичницьких святих. Навіть перші мученики, перші святі Руси України, це, до речі, не Борис Гліб, як стверджує нам російська історія. Тут, у Києві, є набагато давніша. Християнська традиція, яка говорить нам про те, що перші мученики України Руси, це Варях, який тут був, який сповідував християнство. Я, на жаль, забув зараз їхні імена і його син. І всі знали, що вони християни. Вони могли вільно сповідувати своє християнство, ще свою віру, ще задовго до хрещення, до офіційного хрещення Руси України, і якраз в час правління Володимира Великого. А мешкали е, цей православний варяг зі своїм сином на місці, де колись потім буде збудована десятинна церква. І ось якраз в день святкування язичницького е, Бога е, чи Божка, провальніше сказати, е, кияни намагалися цих християн навернути до своєї язичницької віри. Вони не погодилися і, їх вбили. і, і в день святкування так, в день святкування цього е, язичницького божка їх вбили, і тому зрозуміло, що пізніше. В київській традиції день святкування цього божка був замінений пошануванням цих перших християнських мучеників. Потім навіть Володимир через там десяток років на місці їхнього будинку збудує десятинну церкву пам'ять про те, що там пролилась перша кров християнських мучеників у Києві. А про те, які кроки і хто ці кроки має перші зробити для перенесення Різдва до 5 грудня, ми поговоримо далі. Не перемикайтеся. Вітаю! Це програма про історію це було вже. Ми повернулися. Я Віталій Ляска. З нами Андрій Ковальов. І нині ми говоримо про те, коли Україна має святкувати Різдво. Андрію, а хто має зробити перший крок до 25 грудня: церква чи віряни? Знаєте, ми живемо в час, коли фактично е, ну взагалі дируйте неправильно говорити церква чи віряни, Тому що церква це і є віряни. Церква це народ Божий об'єднаний. Духом Святим. І тоді це дійсно є церква. Тільки просто в нашому уявленні, і це такий, знаєте, на жаль, зґвалтований постсовєтське уявлення, що церква це нібито єпископи і священники. В жодному разі, єпископи і священники, ну даруйте за такі цинізм, але не варті нічого без народу Божого. І взагалі сам Христос говорить: де двоє, або троє зберуться в ім'я моє, там є посеред вас. Тобто йдеться про те, що, очевидно. Якщо говорити, якщо говорити про ієрархію церковну і народ як церкву, то я думаю, що народ уже робить перші кроки, ми бачили у всій історії української церкви, що саме народ є рушієм змін у церкві. Коли скажімо, ну, дуже простий приклад: церковно-визвольний рух український, який відбувся після української революції. Фактично, весь практично весь вся ієрархія, весь єпископат. Він був промосковський. В більшості своїй це були е, навіть за російським походженням люди, які не сприймали Україну, не сприймали навіть. Перших таких обережних прохань вірян читати Євангелію української мови. Вони протистояли проти цього. До речі, грузинська церква чи Грузинський уряд в той час ухвалив дуже сильне рішення. Він вислав з Грузії усіх єпископів російського походження. Завдяки цьому вдалося їм у 17-18 роках дуже швидко проголосити нову автокефалію Грузинської церкви. У нас же в Україні ось це ці промосковські єпископи, вони дуже важко йдуть на зміни. Тому завжди ці зміни вимагає народ, і коли вже градус цих вимог підвищується, тільки тоді ієрархи розуміють, що варто йти. Простий приклад, вже можливо, ми свідками були цього 90-ті роки, третє проголошення автокефалії, знову український народ штовхає єпископат на відродження української церкви. Найбільшим противником, можливо, тоді був митрополит Київський Філарет Денисенко, який потім усвідомивши. Цей рух, що неможливо подолати, як знаєте, як сказав хтось із, із То, відомо... треба його очолити. Так, так, хтось так із відомо, якщо ти можеш поборотися, треба його очолити. І Філарет Денисенко став символом а, в свій час цієї боротьби. Тобто я переконаний, що а, віряни вже роблять ці кроки, і просто потрібно розтлумачувати і пояснювати, що таке новоілянські стиль. І, наприклад, а... якщо це таки православна церква України. Отримала Томос від сленського патріарха, якщо православна церква України е, хоче бути солідарною е, із церквами, ну їх так, грецького світу, і повернутися до тих витоків, з яких в принципі бере е, початки е, християнська церква в Україні, то зрозуміло, що повинно бути е, рано чи пізно прихід до е, новою стилю. Потрібно розтлумачувати, що немає жодних канонічних вимог. Збереження старого ілянського стилю, ну крім того, щоб е, святкувати, наприклад, Різдво е, ось так, від, від Чопа до Владивостока. Е, з іншого боку, хтось говорить, що прекрасно, що в Україні є два Різдва. В такий спосіб українці мають можливість поїхати, наприклад, в паломництво 25 грудня і святкувати, наприклад, Різдво в грецьких церквах. А пізніше будь. 7 січня. Та, пізніше 7 січня. Але, е, як на мене, це все. Знаєте, ментальна шизофренія нашого народу це роздвоєння особистості, коли в нас е, два нових роки, два різдва. Е, так очевидно, якщо церква остаточно перейде на новий стиль, постане питання, наприклад, того, що святе для, для багатьох день. Покрову 14 жовтня, перенесеться. Да, і ми будемо розуміти, що покрова насправді святкується 1 жовтня. Е, так само, як ну, для мене е, очевидно, дуже знаковий день День апостола Андрія, мого небесного покровителя. Він відзначається 30 листопада, пам'ять Андрія. Е, ми ж в Україні святкуємо його 13 грудня. Тобто, зрозуміло, що потрібно буде звикнути, і очевидно, що для України найкращим є ось цей болгарський варіант. Коли церква дозволить е, тим громадам, які хочуть уже переходити на, на новийлянський стиль, тим, хто не хоче, скажімо, дати певний, певну можливість е, такого там часового переходу. Тобто може бути певний перехідний період, так богослужіння як 25 грудня, так і 7 січня. Але е, бачите, зараз яка існує пересторога, і цю пересторогу, до речі, е, озвучують, наприклад, ієрархію православної церкви України, які. Я їх називаю, так умовно кажучи, табір москофілів. Вони говорять про те, що е, нібито е, перехід на новоілянський стиль народить в Україні ще окремо нову церкву, так званих старостильників. Ну, подібні старостильники, наприклад, є у Греції, де ну, багато з грецьких ієрархів тоді в 23-му році не підтримали перехід на е, новоілянський стиль. Утворилася. Паралельно до, скажімо, Елацької церкви, ієрархія старостильників. До речі, двоє єпископи цієї старостильницької церкви перейшли і приєдналися нещодавно до Київського патріархату, який очолює патріарх Філарет. І от якраз ці старостильники, вони говорять, що це нібито питання канонів. Саме питання канонів залишатися на старому Ілянському стилі. Але в тому, бачите. Фундаментальна ідея християнства про те, що Господь дав усім вільний вибір. І ось у вас є вільний вибір. Святкувати Різдво, 25, го чи святкувати 7-го, чи жити за новоїлянським стилем, чи жити за староїлянським стилем. Але очевидно, і це потрібно пояснювати всім. Більшість православного світу, скажімо, ну, більшість церков, я не скажу у відсотковому е, співвідношенні, тому що якщо говорити про, про... РПЦ, очевидно, має багато вірян. Так, е, так говорити про е, е, РПЦ говорить, що все населення Російської Федерації це їхні віряни. А коли береш реальний перепис населення і реальне опитування, то виявляється, що е, більшість далеко не там вірян неправославної церкви. Якщо ми беремо, скажімо, е, кількість парафій РПЦ. То виявляється, що найбільше парафія РПЦ знаходиться на території України. Ось і тому очевидно, що якби відбулося об'єднання остаточно всіх православних навколо української церкви з центром у Києві. То виявиться, що українська церква найбільша православна церква в світі, яка може посперечатися. До речі, зараз найбільшою православною церквою за кількістю громад, за кількістю монастирів і кількістю парафіян. Є румунська церква. Як це не дивно, то можливо українська церква могла б і посперечатися за кількість з румунами. Тепер дозвольте іще одну складову щодо греокатолицької церкви. Так в Україні греокатолики живуть за е, Староюлянським стилем, як колись на цю. На цю Тему якраз спілкувався із блаженнішим Святославом, і він сказав, що не може зараз Греко-католицька церква в Україні перейти на новий ілянський стиль чи на Григоріанський стиль, тому що багато вірян цього не зрозуміють. І якраз це спосіб просування Греко-католицької церкви на східну Україну, де віряни ще дотримуються ментально староюлянського стилю. Але потрібно сказати, що багато єпархій греко-католицької церкви в діаспорі, ну, наприклад, вже перейшли. наприклад, Філадельфійська. У них офіційно Чи записано в, так, прохи, в, так. в засновних документах, що вони живуть за, грек... за грегоріанським стилем. Якщо, наприклад, якщо ви стерзете, там, наприклад, за сторінкою е владики е Богдана е Гудзяка, у Фейсбуці можете побачити, він святкує, все святкує, все відзначає за якраз за стилем. властиво про ці небезпеки і труднощі, пов'язані з переходом. Ми поговоримо в останній заключній частині нашої програми. Андрій, ти згадав про греко-католиків, так і їхню боязнь переходу на 25 грудня, і водночас мені видається, що одним із основних аргументів, що і для греко-католиків, що для ПЦУ є боязнь втрати парафій, які можуть відійти. Йти, так перейти до конкурентів. Передусім, маю на увазі храми Московського патріархату. Чи я мислю в правильному керунку, і якщо так, то як собі дати з тим раду і як обезпечитися від цих потенційних ризиків? Ну і... я не думаю, що, наприклад, Православна церква України чи гре-католики бояться, що парафія відійдуть до московського патріархату, тому що тут е цивілізаційне питання, і цивілізаційний розлам проходить по іншій вісі, е по вісі, бачите. І е, про це треба чітко говорити. Московський патріархат в Україні впав в певну Єресь. Тобто вони замінили Христа, якщо Христова Церква говорить, що спасіння неможливе без Христа, це головне спасіння тільки через Христа і у Христі. Тому, то Московський патріархат говорить так, що спасіння можливе тільки через Москву. Ось, тобто, вони Христа замінили Москвою, і в цьому фундаментальний. Якраз е, суть у е, тієї єресі, якою страждають ось ці парафії московського патріархату в Україні. І коли ви запитаєте мотивацію священиків московського патріархату, а чому ви не хочете перейти в підпорядкування е, там, скажімо, там православної церкви України, все ж все ж канонічно? Ось ви бачите Томос, який так довго ви говорили. Багато московських священиків мені говорили. От тільки з'явиться Томос, ми зразу все, до вас все, негайно е, переходимо до православної церкви України. А тепер'яться вони порушники канонів, тому що не може існувати ніякої російської православної церкви в Україні, не може. Згідно православних канонів, все тут є помісна православна церква. Але виявляється, що не в тому сі справа, не в канонах справа, а справа у цьому фундаментальному сприйнятті, що духовний центр має бути десь там, за кордоном. І от тільки в зв'язку з цим духовним центром, конкретно з Москвою, тобто така певна. Ментальна боязнь э, певних українців э, Москви, і тому я переконаний, що російська православна церква в Україні буде існувати доти, доки буде існувати взагалі э, Російська імперія в її сучасному вигляді, в її сучасному вияві. Тому я не думаю, що в принципі календарне питання поставить э, так, що якась там частина перейде. Я думаю, швидше що э, буде існувати, як я його називаю, знаєте, користуючись політологічною лексикою, запасний аеродром. Він завжди у всі часи існував в українському православі. Ось таким запасним аеродромом у ПЦУ, очевидно, буде якась там. Ну, хтось це називає маргінальна група. Але я думаю, що в якийсь такий вияв Київського патріархату буде. Тому що знову ж таки, ми не, ми не проговорюємо дуже важливе політичне питання, що зараз Філарет існування Київського патріархату він є дуже вигідний для ПЦУ і для митрополії, і для Епіфанія. тому що він. Поліпшує переговорні позиції ПЦУ і митрополії в переговорах, наприклад, з грецькими церквами. Вони кажуть, от бачите, у нас є загроза Філарету, умовно кажучи. Тому давайте йти на якісь поступки. Зокрема, такою важливою поступкою, ну, про яку зараз ведуться дискусії, це закордонні парафії, тому що Томос і ми про це ми все відрізав знаємо, та, обмежує вплив української церкви в діаспорі, а він дуже важливий. І от зараз Філарет пішов у наступ. Він е, бере під контроль, так би мовити, діаспорні парафії, виситим навіть єпископа для е, Сполучених Штатів. Е, очевидно, буде залишатися якийсь такий, і, очевидно, з'являться такі е, церкви, які, очевидно, після проголошення курсу на новий стиль, скажуть, що для нас оцей стиль, е, старий стиль є святим, важливим канонічним. канонічним. Е, але зрозуміло, що е, з точки зору е, церковної дисципліни. Допоки церква на офіційному рівні залишається на святкуванні староюлянського стилю, цього потрібно дотримуватись. Але як я вже говорив попередньо, болгарський варіант так званий, цей найкращий для України, коли, скажімо, церква зможе проголосити, що ми йдемо до новоюлянського стилю. І... Але зараз залишаємо так, що ті громади, хто хочуть відзначати там, святкувати і жити за староюлянським стилем, залишаються на староюлянському, а ті, що хочуть які можуть прийти на Новоілянський. Це було б е, дуже правильно, дуже тактовно. І, очевидно, це було б крок назустріч багатьох. варіант. компромісний насправді. варіант. Можливо, як, е, знаєте, як е, дійсно, е, як такий експеримент можна було б запровадити дозвіл парафіям відзначити Різдвяну літургію, щоб по особливому якось вшанувати Різдво саме 25 грудня. І ми бачимо, що, наприклад, у Луцьку е, Волинській єпархії, де очолює митрополит Михаїл. Зінкевич, уже такі традиції були. Вони багато років відзначали Різдво 25 грудня, але, здається, минулого року синод Православної церкви України цей експеримент засудив, на Вже жаль. це теж здивувало, насправді. І я думаю, що тут швидше йдеться не про засудження, а, можливо, навіть у ці. Певну політичну складову у відносинах митрополита Епіфанія і Митрополита Михаїла, тому що ми знаємо, що. Михаїл був конкурентом за... Оч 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 очевидно, я був на об'єднавчому соборі. Виглядало так, що він був е найвірогіднішим кандидатом, але ми знаємо, що Патріарх Філарет поставив питання Руба, що або стає митрополит Епіфанія, або Собор не відбувається, і, і, і тому я думаю, що там немає складової такої е саме календарної. Але, на жаль, це політична складова є. Експеримент... Політична складова є. І цей експеримент був засуджений. Хоча, наприклад, я слухаю і читаю заяви митрополита Михаїла Зінкевича, він пропонує досить такі цікаві експерименти. Наприклад, він нещодавно заявив про святкування українського нового року, тому що він каже про те, що. Українці традиційно не відзначали 1 січня Новий рік, чи 31 грудня. Е, очевидно, що церква запровадила колись святкування нового року. Церковний Новий рік він припадає насправді на 1 жовтня за новоюліанським стилем, і на 14 жовтня за староюліанським стилем. А він пропонує відзначати е, український новий рік у березні, 21 березня, і відродити стару українську традицію. Тобто, очевидно, такі експерименти і такі повернення до українських традицій є дуже цікавими і заслуговують уваги. Чудово, Андрію, щиро дякую за важливу і актуальну розмову. Хто знає, може справді старостильна Україна доживає свого віку. Історія твориться в нас на очах, і ми будемо бачити, що з того вийде. Дякую. Щиро дякую вам. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.